Термінові новини. Вулицями блукають самозванці, що вдають себе Ріка та Морті. Вони схожі на нас, але це не так. Якщо побачите цих підозрюваних, ось телефон, який нам люб'язно надала Моніка. І до приємних новин. Вже декілька днів, як у мережі з'явився український дубляж на свіжий трейлер «Ріка та Морті». Зараз з'явиться анотація до нього, або ж шукайте в описі під цим видивом. На зв'язку рік 716-сі із закликом поширювати і коментувати, бо ми маємо працювати цю подію і вивалити україномовний контент в тренди. Дякую, Ріку, і слава Україні!